Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. П'ятдесят військовозобов'язаних зі Збаразького і Тернопільського районів пройшли навчання з тактичної, вогневої, медичної та інженерної підготовки. 30 матерів, які виховують дітей з синдромом Дауна, взяли участь у презентації проекту «Люди із надможливостями». Відбірковий тур чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги розпочався у Тернополі. 150 військовозобов'язаних особового складу підрозділів територіальної оборони зі Збаразького, Тернопільського районів і Тернополя пройшли навчання з тактичної, вогневої, медичної та інженерної підготовки. Навчання відбулось на тренувальній базі, що у Білі, поблизу Тернополя, повідомив начальник штабу зони територіальної оборони області Олександр Скумбрій. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Ця навчальна точка називається «Блокпост». На ній інструктор з позивним «Пілот» навчає учасників підрозділів територіальної оборони, як працювати на блокпостах. Пасажир, передайте документи. З лівою рукою! Повільно! Граната! Зараз було продемонстровано критичний випадок, коли у пасажира виявили гранату. І в даному випадку продемонстрували, яким чином мала би реагувати друга група на небезпечну ситуацію. Перша група просто лягла на землю, щоб не бути ураженою гранатою, а друга група умовно мала розстріляти автомобіль, тому що фактично там уже терорист. Військовозобов'язаний зі Збаржа 57-річний Володимир Чайка вчиться, як діяти на блокпості. Дуже важливо, тому що хто служив в армії, хто не служив, а вчитися треба постійно, тому що у нас така ситуація, що треба вчитися в військовому, військовій справі весь час. Інструктор з позивним «Лукас» навчає військовозобов'язаних тактичної підготовки. Ваш тил. Ваше завдання, ви дивитесь прямо. Ваш напарник вже наблюдає. Граната! Наразі ми ще раз повторюємо відпрацювання у складі патруля. Відпрацювання патруля у складі малої групи та середньої групи. Також ми відпрацьовуємо патрулювання під час вогневого контакту і також дії при виявленні таких вибухонебезпечних елементів, як розтяжки і так далі. Навчання із тактичної підготовки пройшов військовозобов'язаний зі Збаржа Василь Лисак. Ми тут проходимо тактику, згадуємо тактичні дії, які необхідні будуть. Треба відчувати плече. Граната, права нога! Готов! Точка тактичної медицини. Вивчаємо надання медичної допомоги в зоні вогневого ураження. Навчаємо по протоколу ТІСІ-3, який використовує армія НАТО. Вчаться накладати жгути, працюємо на час. Час у нас 15 секунд. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Наш час потрібно знати, що робити в таких випадках, коли в нашій країні оголошений військовий стан. І я рахую, що кожен, який може тримати зброю в руках, і військовозобов'язаний, має виконувати свій обов'язок. Ваше завдання, ви дивитесь, людей. Граната! Перед нами поставлено в рамках введення воєнного стану в 10 областях провести комплексні навчання для всіх зон територіальної оборони в Тернопільській області в розрізі районів. Починаючи з сьогоднішнього дня, такі навчання будуть проведені у всіх районах Тернопіля. І перед нами поставлено завдання відновити військові навики всіх осіб, котрі перебувають на обліку в загонах територіальної оборони Тернопільської області. Для нас найважливіше – це те, що ми маємо перебрати на себе той досвід, який має сьогодні багато країн світу. Прикладом таких країн є сьогодні Ізраїль, де практично все населення країни перебуває на обліку в територіальній обороні. Те саме стосується досвіду передового Прибалтики країн, а також Швейцарії. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.
Навчання з територіальної оборони відбуватиметься щоп'ятниці, повідомив начальник штабу зони територіальної оборони області Олександр Скумбрій. Майже три десятки матерів, які виховують дітей з синдромом Дауна, прийшли сьогодні до Українського дому «Перемога». Тут репрезентували проект «Люди із надможливостями». Присутнім продемонстрували три відеосюжети про матерів дітей з інвалідністю. Голова громадської організації для дітей з синдромом Дауна «Бебіку» Ольга Гордієнко розповідає, проект «Люди з надможливостями» має на меті мотивувати батьків, які виховують дітей з інвалідністю, до активного способу життя. Це мотивуючі відео, в першу чергу для матусь, які мають маленьких дітей. Це мотивуючі відео для тих матусь, які мають молодих людей з інвалідністю, які покажуть про те, що не варто, перш за все, не варто залишатись наодинці, варто виходити в світ, варто шукати таку саму компанію і таких самих людей, як ви, тому що в єдності якраз є оця сила. Коли людина чому не звертається? Тому що в самотності. Але так сталося, коли цей проект тривав більше 3 місяців, коли ми готувалися до його старту. І ми думали, що в нас і чоловіки приймуть татусі участі, але в нас матусі. Виявляється, в нас матусі сильніші, і в нас матусі такі, які готові говорити про свій біль і своє життя. Але хочу ще вмотивувати цими відео і татусів, тому що чому вони не говорять? Тому що вони переживають, вони бояться відкритися, розказати про свої проблеми. Ми хочемо, щоб це було можливим. Тернополянка Надія Мельник виховує 13-річну доньку Іринку. Жінка розповідає, незважаючи на інвалідність, дівчинка активна, ходить до школи, цікавиться музикою. Тож, коли їм запропонували знятися у відеоролику, погодилися одразу. Рахую, що в наш час потрібен розголос, тому що дуже багато батьків, і не тільки батьків, взагалі пересічних громадян, не знають про таких дітей. І вони, коли їх бачать на вулиці, не знають, як себе вести. І як не нам, ми повинні їм донести цю інформацію, що ці діти такі самі, вони звичайні, трошечки інакші, і що їх не потрібно боятися, і потрібно навпаки вчитися жити разом з ними, адекватно реагувати. І тобто я бачила, що ці фільми якраз це крок вперед до соціалізації таких дітей в нашому суспільстві. Ще однією героїною відеосюжету стала тернополянка Оксана Білоус. Вона мама 2 дітей. У мене хлопчик з синдромом Дауна, йому 4 рочки, звати його Захарчик. Я вже дуже адаптувалася до наших проблем. І особливої різниці між здоровою дитиною і моїм хлопчиком я не відчуваю. Просто трошечки більше занять, трошечки більше до нього якоїсь уваги, і дитина йде в розвитку. Це стимулює, скажімо, це реально стимул, тому що то, що ти робиш, ти знаєш, для чого ти це робиш. Може, якщо ти не будеш займатися дитиною, не буде реально прогресу. Ольга Гах проживає у селі Цибрів Зборівського району. На презентацію проекту приїхала разом з 8-річною донькою Ангеліною. Вона весела, дівчинка активна. Дуже любить читати, книжки дуже любить, до школи любить дуже ходити. Дівчинка каже, їй подобається співати. Листя опадає, то любові не знається, того не знали. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Як повідомила ініціатор проекту Ольга Гордієнко, зараз на обліку у реабілітаційному центрі «Бебіко» перебуває 258 дітей з синдромом Дауна. В області дітей із цим захворюванням окремо не реєструють, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошель. За її словами, їх відносять до категорії дітей з порушеннями психофізичного розвитку. Таких в області зареєстровано понад 13 тисяч осіб. Сьогодні стартував перший етап проекту «Допоможи дітям на відстані». 37 дітей з 11 багатодітних, малозабезпечених сімей та дітей-сиріт отримали продуктові набори від Тернопільського благодійного фонду «Карітас» та від «Карітасу Словаччини». Ірина Каспрук разом з чоловіком виховує 6 дітей. Вдячність Богові, що є такі люди, які хочуть нам допомогти. І так, як було сказано, ми не знаємо тих людей.
Ми з ними ніколи не зустрічалися, але от вони пам'ятають, що є люди, які того потребують, і вони роблять таке добре. Сиротою Юрієм Метушинським опікується Ганна Бойко. У мене одна дитина, яка кругла сирота. Ми дуже здивовані за такі подарунки. Я кажу, нехай Бог благословить всіх тих людей, нехай їм посилає щастя та здоров'я. Ми щиро-щиро вдячні, тому що в нас тільки одна допомога від Бога. Керівник проекту «Допоможи дітям на відстані» Роман Галак розповів, що входить у кожен продуктовий набір. Печиво – 15 пачок, вафлів – 10 пачок, 3 упаковки згущеного молока, 5 палок кобаски такої копченої, 2 палки кобаски вареної, 7 пачок масла і сир голландський 1,5 кілограма. За словами директора благодійного фонду «Карітас» Андрія Марчука, у наступному етапі проекту планують оздоровлювати дітей. Це є вступна така акція, можна сказати, і проект буде функціонувати поки що до півроку акційно, бо наші партнери хотіли би бачити його розвиток. В подальшому, очевидно, що думаю, що це будуть постійні напрацювання цього проекту. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, новини. І на завершення про спорт. У спорткомплексі Тернопільського економічного університету розпочався третій відбірковий тур чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги. Як це було у сюжеті Анжели Шови. Гра розпочалася о 17-й годині. На майданчику зійшлися дві команди – Тернопільська економ-університет «Нео» та Поділля Кам'янець-Подільський. Перший тайм закінчився за рахунком 17-13 на користь тернопільських гандболісток. Тренер команди з Поділля Ігор Поварчук коментує гру. Зараз, поки перший тайм закінчився, тобто, ну да, ця команда трошки суперліги пограла, то вона, скажімо так, поки на ходу. Ну, нічого, будемо сражатися. За підсумками двох таймів, перемогу з рахунком 32-24 здобули гандболістки з Тернополя. Не можу сказати, що я задоволений, тому що я би хотів все-таки, щоб більше ми виконали ті задачі поставлені і ту підготовку, що ми робили іменно до цієї команди. От, десь такі, скажімо так, помилки на рівному місці, вони, скажу чесно, непростительні. Тому ми будемо робити за сьогодні, за завтра висновки і будемо старатися виправити завтра ці помилки. Ви всі прекрасно зіграли, гандбол – це командна гра. Тут нема одного гравця, тут можуть всі грати. І я так, наскільки я пам'ятаю по протоколі, то почти кожна дитина забила свої 5-6 м'ячів, а це краще, ніж одна 10. Я думаю, що ми їх перебігали. Ми швидкість, більше швидкість ні, а вони медленно так, ну, помалу все робили, то ми виграли. Хоча було важко дуже з ними боротися. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Завтра об 11-й годині відбудеться другий день змагань. І на сьогодні в мене все. Дякую, що були із нами. Завтра о 19-й годині про події в області вам розповість Богдана Сарабун. Я ж бажаю вам мирного вечора і цікавих вихідних. Побачимось.